Змінили персональні дані, втратили чи пошкодили водійське посвідчення, або ж закінчився строк його дії. Замовити нове можна, не виходячи з дому. Для початку необхідно авторизуватись в електронному кабінеті водія, говорять в сервісному центрі. Громадянам слід лише вдома пройти авторизацію. Надати заяву, також прикріпити всі необхідні документи для отримання цієї послуги, відскановані документи, і надати заявку оператору. Наш фахівець отримує ці заяви і обов'язково протягом 5 робочих днів він їх обробляє. Зокрема, серед необхідних електронних копій документів – чинна медична довідка, документи, що підтверджують зміну персональних даних, чи довідки з поліції в разі потреби. Для підписання заяви треба мати Mobile ID, електронний підпис або ж ID-картку, що його містить. Сплатити за послугу також можна через інтернет. Однак протягом 5 днів сервісного центру можуть відповісти відмовою. Якщо відсутній відцифрований образ обличчя, якщо немає місця прописки, якщо заявник прикріпив не ті документи або невірні документи, а також якщо заявник тимчасово позбавлений права керувати. В разі схвалення фахівцями заяви водія запрошують до сервісного центру для отримання посвідчення. Попитом ця функція поки не користується, говорить Ольга Сусленко. Фахівці сервісних центрів дуже мало отримують заявок від громадян. Їх було за цей тиждень буквально декілька на всю Миколаївщину. Але ми хочу сказати, закликаю всіх громадян, кому потрібна ця послуга, не йдіть до сервісного центру. Це все можна замовити онлайн, сидячи вдома і потім лише прийдете отримати своє посвідчення водія. В сервісний центр, аби забрати посвідчення, треба взяти паспорт. А обслуговуватимуть такого водія позачергово. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.